Це кадри знищеної вщент автівки військовослужбовців. Як ми можемо бачити, двигун повністю згорів, він розплавився майже. Усі дроти, вся проводка автомобіля згоріла. Під лобовим склом великими літерами було написано «ЗСУ «Евакуація». Частина слів і досі видніється на згарищі. Пожежа сталася днями близько пів на другу ночі на вулиці Яскравій. Поблизу місця злочину знайшли 4 пусті пляшки із запахом бензину. Автомайстер Дмитро запевняє, це був підпал. Вогонь знищив моторний відсік і салон. І відновити машину вже неможливо. Десь у 2-й годині ночі 4 осіб в балаклавах. Вони її спочатку облили бензином, а потім підпалили. Були ще коктейлі Молотова. Вони їх зробили. Закидали їм автівку і побігли дуже швидко. Усе це Дмитро побачив на камерах відеоспостереження. Коли відмотували запис назад, помітили хлопця, який вдень напередодні підпалу ходив біля автівки і робив фото. Військовослужбовці впевнені, на відео підлітки, тому звернулися через соцмережі до батьків маленьких зловмисників. Звертаюсь до батьків. У вас є можливість не доводити до самосуду, а він можливий. Провести розмову з вашими чадами та придбати нове авто для хлопців, бо старе вже не відремонтуєш. Автомайстер каже, автівка була у нього на ремонті, бо ж дорогою на Донеччину зламалася. Майстри вже замовили деталь та мали невдовзі повернути машину назад бійцям. Утім, не склалося. Це була також автівка, яку на кошти громадян приобрели для ЗСУ, і вона направлялась на бойові задачі. Дніпряни ж шоковані таким вчинком. Ну як це взагалі можливо? В наше час, коли нас захищають наші ребята, гибнуть, і щоб таке робити, я просто в шокі, чесно. Я сам військовослужбовець на Донецькому напрямку, зараз у відпустці, тому дійсно погано я до цього ставлюся. Це шок. Я не знаю, як люди не розуміють, наскільки це важливо. Тому треба з цим якось боротися, вважаю. Нині усі докази злочину потерпілі та очевидці передали до поліції. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194. Це навмисне пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Поки триває слідство, автомайстри вирішили придбати для бійців новий бус. Оголосили збір і вже зібрали частину суми. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».